І просто зараз у Харківській області, в Запорізькій області оголошено повітряну тривогу. Ви зараз бачите мапу. Моніторингові канали пишуть про загрозу удару керованими авіабомбами. Тож закликаємо вас перебувати в укриттях. Бережіть себе і перебувайте в укриттях до кінця, до відбою тривоги. Харківщина знову під вогнем. У селі Гур'їв-Козачок протитанкова керована ракета росіян влучила в автівку, що їхала в населений пункт. За попередніми даними, загинуло четверо цивільних українців. Про це у телеграмі повідомив керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Також протягом минулої доби ворог з артилерії та мінометів обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів. Ну, а що відбувається, власне, в самому обласному центрі, ми зараз розпитаємо в Ігоря Терехова, міського голови Харкова. Пане Ігоре, я вітаю вас в ефірі марафону. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, трохи про оперативну ситуацію в місті для початку. Хоча останні два дні, наскільки нам відомо, у вас відносно спокійно, правда? Так і є. Хочу сказати, що оперативна ситуація стабільна, незважаючи на те, що прифронтовий райони Харківської області обстрілюють ворог, російські агресори. У Харкові більш-менш спокійно. Вже дві доби не було шахетів, не було обстрілів, на щастя. Будемо сподіватися, що так і буде далі. Потихонечку повертаються харків'яни, харків'яни повертаються у своє улюблене місто. Тому ситуація така, хоч і важка, але спокійна. А як щодо бомбосховищ? Ми знаємо, що нещодавно провели перевірку. Які результати цієї перевірки? Так, ми перевірили усі бомбосховища, усі укриття, які є у місті Харкові. Хочу сказати, що таку перевірку ми разом створили з комісією, створили разом з робітниками ДСНС, Національної поліції, і дуже-дуже ретельно перевірили усі укриття, які є в місті Харкові. Хочу сказати, що були виявлені деякі недоліки. Не відповідають зараз 6% укриттів, які є у місті Харкові. І зараз йде така повномасштабна робота, щоб привести ці 6% у відповідність з нормами ДБР. Крім цього, хочу сказати, що значну увагу ми приділяємо зараз роботі по бомбосховищам, укриттям в наших шкільних закладах. Бо ми хочемо з 1 вересня розпочати так зване комбіноване навчання. Для нас це дуже важливо. Звісно, це буде при умові, коли дозволять нам військова обстановка, і, звісно, при умові, коли батьки з'являть бажання і відпустять своїх дітей в такі укриття для очного формату. Тому хочу сказати, це ми виділили на сесії Харківської міської ради кошти у розмірі 47 мільйонів гривень для того, щоб привести у лад усі бомбосховища, які є, укриття, які є в наших шкільних закладах. А як щодо укриттів, оцих мобільних укриттів, які на зупинках громадського транспорту, чи продовжуєте ви їх встановлювати? Я хочу сказати, що ми встановили зараз 14 укриттів, 14 безпечних зупинок, ми їх так називаємо, які зроблені по усім нормам, щоб, знаєте, спасати життя людей. Зараз такої потреби більш нема, бо ці 14 небезпечних зупинок, вони відповідають тим умовам і тому навантаженню на транспортні потоки, які є зараз у місті Харкові. І хочу сказати, що так, ці укриття, вони є, вони дуже-дуже потрібні, і там, де така велика скупучення людей, які чекають транспорт, там є такі небезпечні зупинки.
Нам відомо, що Харків допомагає постраждалим внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. Містяни відправляли допомогу в підтоплені регіони. Розкажіть, будь ласка, більше про що це за допомога, які обсяги, наскільки активно харків'яни долучалися до цієї ініціативи? Ви знаєте, я хочу сказати, що я пишаюсь нашими харків'янами, пишаюсь нашими людьми, які, знаєте, вишукувалися у черги і приносили і медикаменти, і продукти харчування тривалого зберігання, і воду, і речі. Це дуже важливо. Ми зараз відправили 150 тонн гуманітарної допомоги на Херсонщину. Ми у плотному такому контакті з Херсонською обласною військовою адміністрацією. Хочу сказати, що наступному тижні ми теж будемо відправляти гуманітарну допомогу. То, що потрібно зараз на Херсонщині, ми відправили помпами, ми відправили спеціальне обладнання. Тому така, знаєте, дуже така потужна підтримка Херсонської області, місту Херсона. Хочу сказати і подякувати нашим харків'янам, подякувати усім людям, які, знаєте, відгукнулися і принесли все, що можливо було принести, все, що необхідно для того, щоб містяни Херсона, Херсонської області більш-менш пережили це лихо. Пане Ігоре, маємо ще хвилинку часу. Хотів вас спитати про вашу вчорашню зустріч із бізнесменами міста. Можете про неї більше розповісти? З якими проблемами найчастіше стикаються бізнесмени? На що вони скаржилися? Як вирішувати планується ці проблеми? Так, дійсно, ми зустрічалися. Ви знаєте, я не можу сказати, що були якісь скарги. Бо зараз йде війна і скаржитись не потрібно. Але ми дуже ретельно розібрали той шлях, яким ми повинні йти. Повинні йти зараз, повинні йти після нашої перемоги, після того, як будемо відбудовувати місто. Що зробити для бізнесу? Яка система налогів повинна бути? Як допомагати бізнесу? Як створити такі умови, щоб бізнес приходив і розташовувався у місті, щоб було комфортно бізнесу? Які гарантії, які, знаєте, таку дорожню карту, ми будемо будувати дорожню карту таким чином, щоб бізнес був в комфортних умовах. Це дуже важливо. Це дуже важливо для того, щоб бізнес повертався у місто. Для нас це одне з найголовніших завдань, яке є на теперішній час. Пане Ігоре, дуже дякую вам за цю розмову. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.